Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде експерт з питань безпеки та надзвичайних ситуацій Леонід Дьяченко. Вітаю вас. Вітаю вас. Ми з вами спілкувалися перед програмою. Знаєте, дуже цікаво було. Ви дуже такі і важливі, і невідомі такі речі нам розповідали. У вас така, знаєте, дуже складна робота. Це, мабуть, не лише можна навчитися, так, а треба ще й народитися з такими навичками, так, щоб опанувати, так, цю професію. Отже, ви є експертом, ви працювали, ви служили в ізраїльській армії, ви там працювали деякий час, і ви займалися безпекою, скажімо так, в аеропортах, правильно я кажу? Так, був такий період, коли я займався авіаційною безпекою. До того була служба в армії оборони Ізраїля «Цагаль» в підрозділі по врятуванню цивільного населення. Також я працював на стратегічних об'єктах та в приватній безпеці, отримав освіту по цьому напрямку і повернувся в Україну, де розробив навчальну програму по забезпеченню безпеки дітей в навчальних закладах. Так, от давайте почнемо з вашої програми. Ви, опираючись на свій досвід, так, на свою роботу, на те, що ви, як звичайна теж людина, бачите навколо, що робиться, так? Це ж і діти, вони сьогодні є, скажімо, самими незахищеними, так? Так. Бо, за різних обставин, тому що вони ще не сформовані, вони не обізнані. Тобто там батьки кажуть, не бери там цукерку у сторонньої людини, або не сідай там з кимось у ліфт, або не ходи один, або повертайся. Це такі, знаєте, загальні речі, так? А ми знаємо, що злочинний світ, він дуже такий, навіть доросла людина не може там зорієнтуватися. І навіть з досвідом, так? Це дуже важко. Отже, у вас, я так думаю, дивлячись на все це, виникла ідея розробити цю програму. Отже, що це за програма і як вона працює? Саме так. Я сам батько, і я, працюючи в Україні, помітив, що не усі батьки усвідомлюють ступінь та якість загроз життю своїм дітям. І не всі навчальні заклади, на жаль, мають програми, які пояснюють дітям, чому треба навчатися, як навчатися. Ця програма направлена на підвищення рівня усвідомлення дітей щодо загроз життю, а також дорослих, бо я розглядаю як єдиний механізм школу, де дорослі і діти повинні відпрацьовувати свої дії у надзвичайних ситуаціях разом. Бо не може бути окремо, коли хтось розуміє, хтось не розуміє, це потрібно робити разом. Отже, програма стосується різних загроз життю, як скритих, так і явних. І перш за все, які дії потрібно робити у надзвичайних ситуаціях від теракту до пожежі. Угу. І як, як її будете, скажімо, в життя втілювати? Чи вже втілюєте? Це школах? Ми вже втілюємо до ситуації з COVID-19 та карантином. Ми почали тренінги у школах Києва, у приватних гімназіях та у спеціалізованих школах. І потім через величезну кількість позитивних відгуків від директорів шкіл, від батьків та саме від дітей, ми вирішили співпрацювати з Міністерством освіти, і саме в Інституті модернізації змісту освіти ми отримали сертифікацію моєї навчальної програми «Безпека життя», і зараз працюємо зі школами напряму та будемо працювати з батьківськими організаціями, громадськими організаціями, бо ця тема досить актуальна, і люди починають усвідомлювати, що це вже не десь далеко, там на Близькому Сході або в інших країнах. Так. На жаль, це вже наше повсякдення. От ви в Одесі, так? Ви приїхали в Одесу. Ми можемо думати, що ця програма почне працювати в одеських школах? Чи вона вже працює? Вона ще не працює в Одесі, але я з радістю, звісно, попрацюю в Одесі, якщо буде зацікавленість. Я вважаю, що вона буде, бо усі усвідомлюють. І у вас також, зараз я знаю, відбуваються такі події, які заставляють людей задуматися, замислитися над цими питаннями.
От знаєте, надзвичайні ситуації, так, ми трошечки там вже звикли до того, на жаль, так, що там щось трапляється, там падає літак чи ще щось, це є епіцентр, це є трагедія, це є надзвичайна ситуація, там працюють і лікарі, і рятівники, і психологи, ну, різні фахівці, так. Сьогодні ми вже знаходимося в такому, знаєте, світі в зв'язку з пандемією, тим, що, ну, ми можемо сьогодні вважати, що це надзвичайна ситуація, так, для всіх верств населення і всіх країн. Тобто це той момент, коли людина, незважаючи на те, скільки в неї грошей, вона нікуди дітися не може від цього, ні в яку планету чи ні в яку країну там сховатися. Люди сьогодні, знаєте, коли ти дивишся якийсь фільм візуально, ти бачиш, наприклад, якусь авіакатастрофу, як люди ведуть себе в салоні літака. І, ну, кожна людина, мабуть, думає, ну чого бігати, ну чого кричати, ну це ж вже зрозуміло, так, це треба сидіти, оце так, прижатися, щось там. Але ми це думаємо, знаєте, сидячи на дивані, коли ми не в цій ситуації. Це дійсно, що людина, яка зважена в житті і не потрапляла в надзвичайні ситуації, може себе вести настільки неадекватно, наскільки вона від себе не очікувала навіть. Це так? Так, це правда. Я бачив багато людей, які опинялися в таких ситуаціях, і вони розгублялися, наче малі діти. Все це коїться через неусвідомленість. Коли людина готова до цього, коли вона, по-перше, розуміє, що це таке, по-друге, може практично пройшла якийсь тренінг, якийсь курс і відпрацювала свої дії на звичайній ситуації, це вже не є для неї шоком, це вже не є для неї новиною, і вона може сприйняти конкретні умови цієї надзвичайної ситуації. Також я хочу зауважити, що надзвичайна ситуація – це не тільки те, що ми бачимо у кіно, якийсь падаючий літак або таке інше. Надзвичайна ситуація може бути дуже банальна, те, що називаю побутовим тероризмом, коли, наприклад, дитина у перехідному нестійкому віці через певний психологічний стан, наприклад, приносить зброю до школи, яка є вдома у батьків, або битові отруйні речовини на кшталт ртуті з термометру. Просто щоб зірвати учбовий процес через погані відмітки, або привернути увагу до себе, через перше кохання, або помститися, таке інше. І це є вже надзвичайною ситуацією, бо це несе загрозу життю оточуючих. І тут ми також повинні розуміти, як діяти і що робити. Це прості, банальні речі, які можна звести, які я звів у своїй програмі до конкретного алгоритму дій, які можуть врятувати життя вам та оточуючим. Ну, знаєте, і це ж, мабуть, ну, дитина, яка це робить, від неї очікують такий шаг? Можуть очікувати? Ну, наприклад, вчителя, так? Кажуть, ну, дитина там з якоїсь там родини такої, ну, асоціальної, або в неї така поведінка, що від неї можна чекати все, що завгодно. Чи це може бути дитина, яка нічим не виявляла себе ніякою агресією? Може бути. Перехідний вік, він дуже нестійкий у психологічному аспекті. І спілкуючись з фахівцями правоохоронних органів та аналізуючи повідомлення Нацполіції, я бачу, що це йде мова про будь-яку дитину. Ми не можемо заздалегідь побачити це, бо це може скоїтися у кілька днів. Раптом дитина вирішила, подивившись якийсь фільм, що вона це може. І якийсь психологічний тригер призвів до цього, що сьогодні вона пішла і це зробила. Тому я вважаю, що усі повинні бути готові до цього, просто прийняти це як частину нашого життя. А скажіть, будь ласка, яким, от нас дивляться зараз люди, так? Яким повинно бути? Чи повинно воно таке бути, не знаю. Якесь ставлення до надзвичайних ситуацій? Повинні бути люди готові до цієї ситуації? Так. Якість людської психології така, що людина відкладає від себе погане, що вона відсторонюється від цього і швидко забуває. Але ми повинні прийняти це як факт, що це трапляється,
що це вже не в кіно і не на Близькому Сході, що це частина нашого життя. І ми маємо підготуватись до елементарних базових знань з цього питання. Це дуже просто. Наприклад, усі знають, що не можна сувати пальці у розетку. Так. Це приклад базового знання з безпеки життя. Але якщо це стосується надзвичайних ситуацій, усі у шоці, усі відстороняються від цього, кажуть, з нами це не станеться. Але це стається, ми бачимо, це з повідомлень Нацполіції та ДСНС. Це частина нашого життя, як у всьому світі. Угу. Тому ми необхідно бути готовими до цього. Так. От ви кажете, необхідно бути готовими до цього. А як себе підготувати? Для цього я розробив свою програму для шкільних закладів, для освіти. От, наприклад, можете навести якісь приклади з цієї програми? Приклади, ну, наприклад, коли може статися стрілянина у школі. Угу. І це, от діти мені кажуть, що ми думали, що злодій, терорист – це такий величезний дядько у масці, який з великою рушницею приходить і палить. Ні, це може бути старший однокласник, який дійсно взяв мисливську зброю у свого батька, mm-hmm. якось витягнув і прийшов, і почав стрілянину у школі. До речі, це відбувалося не заздалегідь у Керчі, якщо я не помиляюся. Так, так. І ми пояснюємо дітям, що можна робити і що не можна робити. Наприклад, стояти з телефоном, знімати це все і стрімити в інтернет – це не дуже угу. хороше рішення щодо поведінки. Що не можна стояти і дивитися біля вікон, що треба там лягти під стіночку або заблокуватися і таке інше. Чіткий алгоритм дій до кожної незвичайної ситуації. А це не, скажімо, не призведе до того, що людина чи дитина, коли буде йти до школи, вона вже буде проєктувати собі, ага, я сьогодні йду до школи, ага, сьогодні, можливо, заскочить якийсь терорист, значить, так, якщо звідсіля я тут впаду, якщо там, то я тут забарикадуюся. Це нормально, якщо людина так буде розмірковувати, на ваш погляд? Дивіться, я вважаю, що... Завжди бути готовими до надзвичайної ситуації. Ми не можемо завжди думати про надзвичайну ситуацію, але коли один раз, мінімум один раз ти це проходиш, ти вже готовий. Ти вже готовий у своєму усвідомленні до цього, бо ти вже це пройшов. Це як репетиція та спектакль у театрі. Угу. Один-два рази практично, я наголошую, що повинна бути практична частина, коли діти знають, де саме евакуаційний виход, де саме можна заблокуватися, як слухатися дорослих у такій ситуації. І якщо ця невеличка практична частина одного разу буде пройдена, людина вже готова до цього. І таки перша зацікавленість відходить у сторону, і людина не думає про це кожного дня. І дитина не думає про це кожного дня, бо є багато-багато питань, багато цікавого в житті. Але коли це станеться, це вспливає, і людина починає діяти за алгоритмом дій, угу. простим, чітким, на 5 пунктів, скажімо. Угу. І може врятувати своє життя. От мене, от ви служили в ізраїльській армії, так? Там в цій країні служать і жінки, так? Там так. не лише от як там, чоловіки, наприклад, у нас. Там служать і жінки, і я чула із задоволенням, то це велика честь служити в армії. І які у вас можуть бути сьогодні поради от, до батьків? Що вони повинні казати своїм дітям? Чи віддавати їх десь займатися спеціально для того, щоб в цьому житті вони були, скажімо так, готові до різних випадків? Щоб вони не лише себе захистили, а, можливо, і допомогли оточуючим. В Ізраїлі кожна людина так чи інакше готова до різних надзвичайних ситуацій, угу. загроз життю, бо усі дорослі пройшли армію, служили, так, і чоловіки, і жінки, і вони передають свій досвід дітям у сім'ях. Угу. Плюс є навчальні програми, які дають
усвідомлення дітям щодо дій у надзвичайних ситуацій. І це все створює єдиний такий інтегральний механізм, який дозволяє суспільству бути безпечним, наскільки це можливо, враховуючи велику кількість терактів проти цивільного населення. Саме цей досвід спільного, інтегрального, безпечного суспільства я би дуже хотів перенести в Україну. Батькам я можу порадити, якщо ви відчуваєте, що у вас є достатньо знань до цього предмету, якщо ви самі уявляєте, як ви себе будете поводити правильно у надзвичайній ситуації, ви можете самі навчати дітей. Або шукайте курси, тренінги, програми, які існують. Тобто сьогодні безпека дитини – це насамперед завдання родини, так, яка виховує цю дитину? Так. І якщо родина, батьки будуть замислюватись над цим, то це через батьківські комітети або просто через спілкування може зацікавити навчальний заклад, щоб вони саме втілили такі навчальні програми в рамках школи чи іншого навчального закладу. Таким чином, це має бути так, ініціатива батьків. Я, розробляючи цю навчальну програму, я сам батько, прийшов до цього таким чином. Ви, спираючись на свій досвід, ви, мабуть, проводите якусь аналітику і в Україні, і насамперед, можливо, і в Одесі це зробите. Наскільки сьогодні населення готове до надзвичайних ситуацій? От наскільки вони обізнані чи не обізнані в якихось таких дуже важливих питаннях в цьому напрямку? Я проводив аналітику, я бачив реакцію людей, коли сталися, наприклад, мінування та вибухи того року у Києві. І я бачу, що люди майже не готові до надзвичайних ситуацій. Не можна звинувачувати у цьому людей, бо це для нас в Україні вперше. Це такий перший досвід, який до нас приходить. У нас було у Луцьку у 2020 році перше захоплення заручників, перше серійне мінування у Києві і таке інше. Але коли приходить розуміння, що це вже є частиною нашого життя і ситуація не повернеться до тої, котра була, люди почнуть розуміти, що треба підготовлятись до цього, підготовлюватись до цього, якось себе опанувати. Держава повинна опікуватися тим, щоб люди були готові до різних надзвичайних ситуацій, тим паче, що у нас іде війна. Держава, звісно, повинна опікуватись цим, і я знаю, що проводиться робота по цьому питанню. Але вона поки що дещо формалізована. І саме свою програму я розробляв так, щоб вона була додатковою частиною до тих базових знань, які дає держава. Моя мета – створити новий безпечний суспільний простір, щоб ми могли відпускати своїх дітей у місто, знаючи, що усе буде добре, що вони готові, що ми готові, що держава нам допомагає. І це, я вважаю, завдання громадських організацій – привернути увагу держави до цього. Бо в нас є достатньо людей в адміністраціях, у різних міністерствах, які розуміють, що це тема актуальна, що її треба розвивати. Але це повинна бути така двостороння ініціатива. Без цього я вважаю це. А скажіть, будь ласка, де більш детально можна ознайомитися з вашою програмою? Можна подивитися мою сторінку у Фейсбуці, вона називається Aleph Security, як моя компанія. Там я викладаю деякі матеріали. Звісно, не весь зміст програми, але щодо розуміння, що це таке. І ми проводимо ці тренінги у школах. Коли ми повернемось з карантину, я вважаю, що ми будемо продовжувати. Я дуже хочу, щоб це було не тільки у Києві, у столиці, але й у регіонах. Бо це актуально для усіх. Ви кажете «ми». Це якась команда, так? Так, це команда Aleph Security, компанія, яку я заснував. Це спільний ізраїльсько-український проєкт в сфері освіти безпеки.
З ізраїльського боку, окрім мене, є ще декілька професіоналів, які теж займалися безпекою на стратегічних об'єктах, колишні офіцери армії оборони Ізраїлю, ЦАГАЛЬ і парамедики. З українського боку це молоді спеціалісти, котрих ми навчаємо і котрі отримують знання, наш досвід і вже починають викладати у навчальних закладах. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що у вас є сторінка, так, це команда людей. Люди, які зайдуть на цю сторінку, зараз почули те, що ви сказали, вони можуть якось звернутися до вас чи приєднатися? Можливо, вони їм теж є якимось досвідом поділитися і теж приймати участь в вашій програмі. Є звісно, така можливість? Звісно, залюбки, на сторінці є всі контакти, можна звернутися до мене особисто, до нас. І я дуже полюбляю, коли люди спілкуються зворотньо, і я кожний раз, з ким я не спілкуюся на цю тему, я намагаюся вивчати досвід людей, можливо, якісь приклади, можливо, якісь інциденти, в котрих була людина, бо кожен інцидент, він є унікальним, і завжди є чому навчитися і мені, і людям. І ми запрошуємо усіх небайдужих до нашої ініціативи. Це, бо це спільна справа, як я сказав. А якщо от людина необізнана, ну, пересічний там громадянин чи громадянка, от вона захоче чогось навчитися, так, щоб може потім передати там своїм дітям або для себе, так? В неї теж є така нагода звернутися до вас і там повчитися, так? Звісно, немає ніякої проблеми. Ми не розраховуємо на професіоналів. Професіонали і так мають якісь бекграунд, так би мовити, якісь знання. Саме для пересічної людини, для звичайної людини ми побудували свої навчальні програми, і кожен може навчитися цьому. Це прості речі. Це прості речі, які можна за досить короткий час опанувати і користуватися цьому у житті, і передавати іншим. Скажіть, а от, звісно, теорія, а що на практиці ви демонструєте, вчите? Там, я не знаю, розбирати зброю, чи я не знаю, якось? Ні. От, що це? Зброя – це справа професіоналів, а ми відпрацьовуємо дії у надзвичайних ситуаціях. Тобто, як не піддатись паніці? Ви розігруєте якісь ситуації? Так, ми проходимо конкретні ситуації, на кшталт евакуації, як правильно треба При пожежі, при нападі. Як правильно робити евакуацію при пожежі. Що робити, коли сталася техногенна катастрофа? Землетрус, наприклад, так? Так, землетрус, чи якісь отруйні речовини, що можна, що не можна робити. Усе це проходиться, як би мовити, ніжками по сходах. І вже людина почувається більш впевненою та підготовленою до цього. Ви ж знаєте, то кажуть, коли пожежа, там, наприклад, в якомусь будинку багатоповерховому, знаєте, у людей кажуть, воно як то, вони вибігають і або землетрус, так? Вони вибігають з будинку і стоять під ним, так? Чогось там чекають, коли не впаде, чи що. А от теж можна у вас навчитися навичкам, як себе поводити, що треба з собою брати, так? Як куди бігти, де стояти і як, можливо, там комусь допомагати. Саме так. Чи можна бігти, чи не можна бігти. У кожній конкретній ситуації є свій алгоритм. Ви розбираєте дуже багато ситуацій. Свій алгоритм дій, так. Ми розбираємо конкретні загрози від терористичної до пожежі, техногенні катастрофи, як я вже зауважив. І все це зводиться до, наприклад, 5 дій, які ти робиш у тій чи іншій ситуації. Це дуже просто, але дуже важливо, бо це ціна життя. Наприклад, якщо сталася стрілянина, ти не бігаєш, не стрімиш в інтернет, а намагаєшся заблокуватися та відіслати кодове повідомлення своїм близьким. Я приведу такий приклад. У 2020 році сталася масова стрілянина у двох країнах. У Таїланді військовослужбовець захопив зброю з особистих причин, поїхав стріляти людей просто навколо торгового центру та внутрі. Доки спецпідрозділи його ліквідували, він встиг вбити 26 гражданських осіб і поранити 50. Була величезна паніка, хаос, люди не знали, що робити, вони просто бігли навколо нього, а він по них стріляв. Це все. В той же час у Сполучених Штатах Америки
місто Мілуокі, півоварений завод, який виробляє відомий бренд Піллер. 51-річний чоловік взяв свою домашню зброю і пішов відстрілювати співробітників. Вони знали, що робити. Вони відправили один одному кодові повідомлення, заблокувалися у своїх офісах, і жертвами стали лише 5 людей із 1000 співробітників. Одна із співробітниць була дружиною цього чоловіка. І вона теж не панікувала, вона відправляла кодові повідомлення і також заблокувалася і допомагала врятувати життя своїм друзям та співробітникам. Оце є великою різницею, коли людина знає, що робити, або не знає, що робити. І, на жаль, як то кажуть, наша країна вже в тому, скажімо, статусі, так, коли це вже потрібно знати всім. Це вже, знаєте, не те, що ми дивимося по телевізору, що десь там в далекій країні це відбулося, ми там переживаємо, співчуваємо, а вже треба дивитися навколо себе і розуміти, що таке ж дійство можна в кожну хвилину спостерігати біля себе. Майже найголовніше, що я вважаю у цій темі, це навіть не те, чому я навчаю практично людей, а щоб прийшло розуміння, що ситуація вже така, як є, і вона не повернеться до того, що було. Одного разу випустивши джина з бутилки, ти вже не загониш його світ назад. Світ іншим вже не буде. Світ іншим вже не буде. Це вже також наше сьогодення. Це вже прийшло до нас і вже не повернеться назад. Тому саме розуміння цього, усвідомлення ситуації, це є найважливішим. Люди знайдуть, як навчатися, що робити, але вони мають розуміти це. Ну, як то кажуть, соломинка в руках людини, яка тоне, так? Тобто треба вже сам не чекати, що хтось прийде, так, і допоможе тобі, а насамперед теж діяти, теж щось знати, щось робити, щоб не бути таким, знаєте, зовсім беззахисним і безпорадним. Ми не зовсім беззахисні, бо є правоохоронні органи, які в нас працюють зараз після модернізації, я вважаю, досить ефективно, наприклад, у контртерористичній темі. Але доки прибудуть правоохоронні органи, перші хвилини можуть бути рішучими. Те саме стосується пожежі. Доки приїдуть пожежники, доки прибуде ДСНС, які знають, що робити, ви можете врятувати своє життя та життя своїх оточуючих. Саме перші хвилини завжди є рішучими. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви прийшли, і розповіли і відповіли на питання. Хочеться сподіватися, щоб ця ваша програма, яку ви розробили, запрацювала не лише в Києві, а по всій країні і насамперед і в одеських школах. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був експерт з питань безпеки та надзвичайних ситуацій Леонід Дьяченко. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.